У наступному випуску M1 Music Awards News. У палаці спорту зводять сцену для церемонії. Господи, що там буде? Зірки вчаться літати. Мені кажется, здіваються надо мною. Та обирають сукні для премії. Червоний, можливо, це буде зелений. А Олександр Пономарьов завершив всеукраїнський тур. Ви не розумієте, яке це задоволення для музиканта. Докладніше тільки у M1 Music Awards News.